Я хочу розібратися. Мені також це не зрозуміло, включення цього об'єкту до переліку. Ми зараз будемо, я буду вимагати переробити перелік шкіл по програмі «Велике будівництво» по Миколаївській області, задля того, щоб включити в цей перелік тільки ті школи, де реконструкція проводиться зараз. Олена Удовиченко, начальниця департаменту освіти і науки Миколаївської облдержадміністрації, пояснила, чому школа номер 36 потрапила до переліку «Велике будівництво». Перелік «Велике будівництво» формувався ще в листопаді місяці. Школа та мала здатися в грудні, потім її перенесли на 20-й рік. Тому в листопаді ми її сформували перший перелік. Точної дати здачі будівлі в листопаді ще не знали ні будівельники, ні замовники. Тому вона перший раз і потрапила в цей список. Нагадаємо, наприкінці 2019 року завершена реконструкція школи номер 36. На початку січня 2020 року другий корпус школи введений в експлуатацію. Крім цієї школи, до переліку «Велике будівництво» увійшло 14 об'єктів. Загальна вартість робіт становить 93 мільйони 985 тисяч гривень. З них 40 мільйонів гривень будуть виділені з обласного бюджету, 22 мільйони 329 тисяч гривень – з держбюджету і 31 мільйон 652 тисячі гривень – за рахунок місцевих бюджетів. Ніна Булах, Василь Філімон, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.